Так як в процесі ремонту акустичних систем 6АС-2 довелося ознайомитися з представленими у друкованих виданнях варіантами їхньої модернізації, то до опублікованого матеріалу виник ряд серйозних зауважень. Ці зауваження ми вирішили озвучити, адже запропоновані конструкції ще й по сьогоднішній день користуються попитом і тим самим сіють безграмотність серед початківців. На цей раз розберемо статтю з журналу «Радіо номер 5» за 2015 рік під назвою «Доработка 6АС-2 для роботи з нештатним усилителем». Перше зауваження відноситься відразу до першого речення. Каждый громкоговоритель акустической системы 6АС-2 и дальше по тексту. Поправка стосується неправильного вживання слова громкоговоритель, гучномовець, який являє собою електроакустичний перетворювач чи перетворювачі, їх ще називають головки гучномовця, встановлені в акустичному оформленні. Тобто гучномовець і акустична система будуть словами-синонімами. Далі текст зі статті буде озвучуватися мовою оригіналу, а роз'яснення будемо давати українською. Преимущество коаксіального розположення головок – це ровная, без провалов діаграма направленности, чего невозможно добиться с разнесенными, даже близко расположенными головками. Насправді більшість світових виробників досягають чудових результатів при рознесеному способі, і результат залежить від габаритів динаміків, віддалі між ними, вибраних частот та крутизни зрізу розділювальних фільтрів. Отсутствие передней отражательной доски влечет определенные потери из-за дифракции звуковых волн, одного из видов искажений, влияющих на качество звучания любой акустической системы. Этот тип искажений проявляется в полосе частот от 100 до 800 Гц и представляет собой плавное уменьшение акустического давления, создаваемого акустической системой ниже определенной частоты. Для 6АС-2 это расчетная частота, равная 732 Гц. Відбиття, дифракцію та інтерференцію звукових хвиль від передньої панелі ми детально розглядали в окремому відео. Незрозуміло, звідки у автора взялася цифра 732, адже навіть на графіку АЧХ по звуковому тиску видно, що зниження починається проявлятися з частоти 1 кГц. Спад ефективності буде не плавним, а матиме дві полки, між якими буде плавний перехід. Очевидно, через це в англомовній назві цього ефекту фігурує слово «step» – сходинка. Для демпфірування подвіжної системи НЧ-головки на частотах близьких к частоті її механічного резонанса весь свободний об'єм ящика акустичної системи 6АС-2 заповнений хлопчатобумажною ватою. Тут або мало бути – для дополнительного демпфирования подвижной системы НЧ-головки або автор не розуміє істинного призначення звукопоглинаючого матеріалу у внутрішньому об'ємі корпуса. Неграмотна геометрія даного корпусу сприяє підсиленню внутрішніх резонансів, оскільки ширина та висота рівні і майже вдвічі менші від глибини, тому вата в першу чергу покликана боротися з цими проявами. Все это определило низкую чувствительность 6АС-2 и вызвало в ее частотной характеристике спад в области нижних частот. Автор дещо заплутався, так как низкая чутливість акустичных систем є наслідком низкої чутливості головки 10ГД34. Среди недостатков следует отметить значительную неравномерность амплитудно-частотной характеристики в области средних частот. Последняя обусловлена тем, что низкочастотная головка 10ГД34, выполняющая также функцию и среднечастотного излучателя, имеет резкий спад АЧХ звукового давления с частоты 4,5 кГц. Насправді резкий спад віддачі НЧ-головки на межі розділення является перевагою и дозволяє використовувати більш простіший фільтр, чи навіть взагалі обходитися без нього. Велика нерівномірність в середньочастотній області завдячує погано спроєктованому дифузору та ковпаку, в результаті чого з 1,5 кГц починається приріст і закінчується піком в плюс 6 дБ на частоті 4,5 кГц.
Сюди можна додати відсутність НЧ-фільтра та роботу головок у протифазі. Ще й резонанс свече головки буде десь там неподалік. Виравнять АЧХ звукового давлення на середніх частотах доволі просто. Знизить частоту среза фільтра. Якраз таки отримати хороший результат від тандему горбатого та кривого досить складна задача і потребує розгалуженого фільтра, який пагубно впливає на цілісність звучання. Тому з такого тандему правильнішим було б змінити одного учасника на більш рівнішого. Для динаміка 10GD34 бажаним є зниження віддачі в області 1,5 кГц, хоча б на 3 дБ. В ідеальному випадку – на 6 дБ. Нагадаємо, що різницю в 3 дБ багато хто не помічає, а от в 6 дБ помітить кожен. На рисунку 4 графік АЧХ горбатої ВЧ-головки дивним чином став майже ідеальним. Тут очевидна маніпуляція. Общу ємкость конденсаторов фільтра розчитують з допомогою онлайн-калькулятора. При этом учитывается общее сопротивление постоянному току головки 16 Ом и шунтирующего резистора 5,4 Ома. Такой шунт выравнивает частотные характеристики чувствительности головок, электрическое сопротивление и, самое важное, демпфирует резонансы ВЧ-головки, включая основной. Оскільки на частоті розділення імпеданс фільтра рівний імпедансу головки, то в розрахунках приймається не активний опір головки, а її імпеданс на частоті розділення. Величина 16 Ом – це мінімальне значення імпедансу головки в робочому діапазоні. Сам же активний опір, або іншими словами опір постійному струму, буде дещо менший. Шунтуючий резистор дійсно демпфує резонанс і знижує віддачу, але разом із індуктивним опором звукової котушки будуть утворювати фільтр нижніх частот. Рівень демпфування та роботу фільтра видно по зміні крутизни імпедансної кривої. Проте верхня межа не звузилася, адже головка має дуже ранній спад віддачі і незначну індуктивність. Слідує замітити, що одною із конструктивних особливостей 3GD2 является наличие шелкового купольного диффузора, который обеспечивает относительно ровную АЧХ звукового давления в полосе от 1,5 кГц до 18 кГц. Честно кажучи, конструкция мембраны динамика дає окремий габаритний підвіз, висока гільза та купол з відповідними клейовими швами, незрозуміле розсікаюче тіло зумовили плачевний результат, але перший радянський купольний головці багато можна пробачити. Малоконтрольовані резонансні коливання на імпедансній характеристиці можна спостерігати аж до частоти 4,5 кГц. Тому нижче цієї межі головка генеруватиме великий рівень спотворень. Для вирівнювання звукового давлення акустичної системи в області НЧ добавляють в АЕС фазоінвертор, слідує приміру Смірнова. Таке рішення вірно, так як для ізготовлення АЕС і фазоінвертора підходять головки з повною добротністю не більше 0,6. У 10GD34 вона равна 0,45. По-перше, додають не фазоінвертор, а трубу, так як фазоінвертор – це корпус разом з трубою. По-друге, твердження є хибним, оскільки до уваги потрібно брати добротність системи динамік-корпус. У нашому випадку добротність системи зі штатним звукопоглинаючим матеріалом склала 0,7, тому у фазоінверсному виконанні звучання в резонансній області буде нагадувати гул та бубніння. Зауважимо, що параметри динаміка в розглянутому прикладі були близькими до середньостатистичного з лінійки 10GD34. Однак може інколи зустрітися дуже м'який підвіз від самих перших 6GD6. Відповідно, характеристики такого динаміка можуть бути набагато привабливішими. Частота настройки такого фазоінвертора равна 90 Гц. Такое значение неприемлемо, потому что резонансная частота головки 10GD34 в открытом пространстве равна 80 Гц, на которую проще всего настраивать фазоинвертор,
А оптимальная частота его настройки для указанной головки составляет 35 Гц. Однією з переваг фазоінверторних корпусів є демпування головки на частоті її резонансу. Тому частота настройки не повинна виходити за межі плюс-мінус 2/3 октави, і 35 Гц туди аж ніяк не потрапляє. Далі автор пропонує використовувати акустичні агрегати у вертикальному положенні. Для цього він встановив на задню стінку ніжки висотою 15 мм, щоб не перекривати вихід повітря з труби. Пригадуючи роботу над 35AS248 Corvette, в яких використовувалася така ж головка в більшому корпусі, штатна трубка не доходила до задньої стінки на 10 мм, що було менше за амплітуду коливань повітря в трубі. Внаслідок чого зменшувався ефективний діаметр труби і знижувалася частота настройки на потужностях, близьких до номінальної. Інакше кажучи, віддаль у 15 мм треба перевіряти. При тривалому зберіганні динаміка з достатньо важкою рухомою системою на гнучкому підвісі при вертикальному розміщенні буде зумовлювати зміщення нейтрального положення, і це призведе до значного зростання нелінійних спотворень. І наостанок подивимося на результуючу АЧХ звукового тиску, яка, до речі, повинна помінятися при вертикальному розміщенні. І, можливо, навіть в кращу сторону, адже проблемні піки припадають вже на сфокусований звуковий пучок. На приведеному графіку бачимо, що рівень високих частот зведений по рівню майже плюс 15 дБ, мабуть, у вертикальному положенні агрегатів. Через гостру направленість у цьому діапазоні автору їх сильно не вистачало. На початку області низьких частот проглядається деякий горб, очевидно пов'язаний з завищеною добротністю фазоінверсної системи. Критика виявилася доволі об'ємною і покликана попередити помилки при бездумному повторюванні чужого досвіду, та не має на меті образити автора даної статті.